Нехай проблеми і незгоди не роблять вам в житті погоди. Ця фраза завжди асоціюється з головним телесиноптиком країни Миколою Луценко. Та де він зараз? Чому зник з телеекранів? Як пережив окупацію у Чернігові та переніс хворобу серця? Та що тепер робить без прогнозу погоди? Про це розкажу далі. На програмі «Миколина погода» виросло не одне покоління українців. А на самого ведучого Миколу Луценка неможливо було дивитися без усмішки. Здається, ми навіть не хотіли слухати, що він говорить, або дивитися як. Бо оптимізм, який випромінював ведучий, закохував у себе людей. І неважливо, якщо погода була зовсім не сонячна. Настрій завжди Микола Луценко майстерно піднімав нам з вами з різних куточків країни. То де ж він зараз? Про це за мить. Продовжує працювати, хоча вже на пенсії. А ще поміняв Київ на Чернігів і порається на дачі. Так зараз Микола Луценко описує свої будні. І додає, радий, що продав квартиру у Києві та переїхав у менше, але комфортніше місто. З особливою теплотою говорить про час, який проводить на дачі. Ви б бачили, як у мене тут красиво. Все в ампельних квітах звисають, як в садах Семіраміди. Дубовий гай поряд. А яке повітря? І від порога звідти до квартири в Чернігові всього 10 кілометрів. Ви розумієте, що це таке? А житло в мене в самому центрі. Я людина з села, люблю травичку. Чернігів Микола обрав не просто так, бо родом з Качанівки, що теж на Чернігівщині. Тут розташований легендарний історико-культурний заповідник. Каже, завжди згадував про палац, коли перебрався до Києва. Я жив напроти цього палацу, кожен день споглядав ту красу. Дитинство пройшло в лісах, у полях, на озері. А коли приїхав до Києва, всюди бетон. Як напала на мене депресія. Повісив у хаті все зелене, ніби трохи попустило. Але все одно я з часом продав те житло і пообіцяв собі, що більше ніколи так не буду робити. Та вже на пенсії Микола таки здійснив свою мрію поїхати зі столиці. Розповідає, що в Чернігові місцеві доволі дивно на нього реагували перший час. Мені навіть неприємно було, коли запитували. Ви що, сюди переїхали з Києва? Хотілося стукнути за таке. Кажу, люди добрі, а чому ви себе так не поважаєте? Ви мешкаєте в одному з найпрекрасніших міст України, а не хочете помічати цієї краси. Дороги класні, гарні кафешки, модненькі магазини, європейське місто. А я знаю, про що кажу, бо багато подорожую Європою. На думку телеведучого, прагнення багатьох людей переїхати до столиці – це пережиток радянщини. Тим більше, каже, давно помітив, як метеоролог – місто так розрослося, що через перенаселення часто у Києві смог, який, звичайно, шкодить здоров'ю. Я заїхав у столицю, коли ще там не можна було працювати без прописки. Але саме місто бачилося няшним, невеличким, компактним. Київ пахнув хлібом. А зараз, дивіться, тягнеться від броварів до Білої церкви. Як метеоролог вам кажу, його продути неможливо. Смог такий, як у Пекіні. Над Києвом постійно висить коричнева шапка. 24 лютого 2022-го Микола зустрів на рідній Чернігівщині. Розповідає, снаряди падали поруч з його будинком щодня. І коли в магазинах продуктів дістати вже було неможливо, у нього були запаси, які навіть роздавав сусідам. До останнього виїжджати з міста він не хотів. Але коли повз будинок пролетів літак, який скинув бомбу неподалік, одразу ж взяв сусідів та сів у авто. Ведучий при кожній нагоді дякує захисникам, бо завдяки їм зміг уже в квітні повернутися у рідний Чернігів. Головний синоптик країни вже давно на пенсії, але не цурається роботи. Каже, частіше дублює фільми або знімається як актор. Є робота, найчастіше дублювання. Дуже люблю свого містера Пінга з панди кунг-фу, прийомного тата головного героя. Інколи пропонують якісь одноразові акції. Нещодавно, наприклад, взявся за одну благодійну рекламу, за допомогою якої збиратимуть кошти на дрони. Запросили до Києва, знявся безоплатно. А ви знали, що він навіть озвучував Гомера Сімпсона? Так-так. Хоча Гомера зазвичай дублює Євген Малуха, але чомусь мультфільм у широкому прокаті за його участі не затвердили. Тому Микола Луценко озвучив героя мультфільму, за що його дуже хейтили. Але все ж телеведучий не звик концентруватися на негативі. Навіть коли говорить про свою пенсію, ані трохи не скаржиться.
Каже, на життя вистачає, хоча пенсію заробив непогану, та зараз вона не така значна, якщо перевести у долари. Чесно скажу, пенсію я заробив дуже непогану. Працював багато і все на біло. Пенсія вийшла просто європейська. А потім почалася вся ця історія з гривнею, і мені залишилася половина того, що призначили, якщо перевести в долари. А до валюти багато чого прив'язане – ліки, наприклад. Звичайно, люди, які отримують по 5 тисяч гривень, можуть дорікнути, що я занадто прибідняюся. Ні, я не скаржуся, мені вистачає. Складно уявити Миколу Луценка засмученим, але є один факт, який він згадує без усмішки. 7 років тому чоловік пережив інсульт. Через хворобу телеведучого відібрало мову. Інсульт стався дуже швидко. Прокинувся серед ночі, а кімната ніби пливе кудись. Добре, що був у квартирі не сам. Швидка приїхала через 5 хвилин, але говорити не міг. Тільки одні матюки з мене вилазили. Не знаю чому, в житті я не використовую цю лексику. Лікарі сміялися. Якщо матюкається, то буде толк. Потім була реабілітація. Часом невеличкий текст повторював перед ефіром вдома по 100 разів. З великою радістю згадує Микола Луценко часи, коли казав свою коронну фразу. До речі, навіть коли редактори хотіли від неї відмовитися або замінити на іншу, глядачі все одно не дали. Скаржилися, аби тільки не прибирали цю фразу. Микола Луценко – професійний актор, тому розповідав з екранів телевізорів про погоду в ролі різних персонажів. Бо актором грав десятки ролей у театрі юного глядача та в кіно. Особливо пишається роллю у всесвітньо відомого голландського режисера Йоса Стерлінга у фільмі «Душка», який був номінований на «Оскар». Хоча телеведучий виглядає завжди на позитиві, та зізнається, якщо хтось сильно дістане, за словом, у кишеню не лізе. Знаєте, я інколи можу покричати, посваритися. Наприклад, якось у моєму під'їзді перегоріла лампочка, але щоб її замінити, потрібна була допомога електрика. Я звернувся до нього. Каже, днями зроблю. Минає тиждень – нічого. Зустрів. Він. Я завтра підбіжу. Минає місяць-два. Так по темряві і йду ввечері додому. І тут якось я його зустрічаю у дворі. У ці хвилини він дуже багато про себе почув. Сам такого не очікував. Я викричався і пішов. А він вкляк на місці, як вкопаний. Сів у машину. Підходить. А ви на екрані зовсім інший. Кажу, отож. І поїхав. Приходжу, вже зробив світло. Та все ж ми любимо Миколину погоду та самого ведучого за його позитивну подачу та блиск в очах. Тому він радить, якщо у вас поганий настрій, не псуйте його іншим. Навпаки, спершу заспокойтеся, переключіться, а потім знову транслюйте те, що хочете отримати у відповідь. Мабуть, за це ми його і полюбили. Пишіть у коментарях, чи знали усі факти про Миколу Луценка. Чи хотіли б, аби він повернувся на телеекрани? Давайте разом обговоримо.